Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гарбанчук. Надійний тил фронту. Як розвивався волонтерський рух у Дніпрі за цей непростий для нас рік, сьогодні говоримо з директоркою фонду ТАПС Україн та головою координаційного штабу волонтерів Дніпра Юлією Дмитровою. Раді вас бачити. Вітаю. Ну, власне, за цей рік Великої війни в Україні ми з вами разів три точно зустрічалися в нашій студії, говорили спочатку про те, як запускаємося, потім про збори, про те, як розвивається волонтерство. Тож, який рік був для вас очима саме як волонтера? Це рік випробувань. Не тільки для мене, а взагалі для всього населення нашого. Особисто для мене цей рік показав, на що я спроможна, що я можу витримати, де я зможе бути корисною, ефективнішою, ніж там, з волонтерства 2014 року. Показала мої слабкі сторони, які треба, може, удосконалювати, але не у військовий час. Просто рік змін. Рік змін звичок, якогось взагалі затишку сімейного, неможливість щось планувати заздалегідь. І, тобто це рік випробувань на міцність, як я витримую все це. Зараз в соціальних мережах користувачі, українці, публікують такий, навіть я б сказала, флешмоб, публікують фотографії, світлинні, якісь дописи 23 лютого, 24-го. Ваша думка, чи варто це робити? Особисто ви хотіли б 24 лютого забути або навпаки запам'ятати? А людина така істота, яка, якщо потрібно щось забути, її мозок і психологічний стан настроєний так, що він не буде забувати. Я дуже багато чого не пам'ятаю, наприклад, з 2014-2015 року, якісь події, які просто там травмували, і вони просто стерлися. І якщо буде якийсь момент, я, може, їх і згадаю, але вони на сьогоднішній день стерти з пам'яті. А ті дні, 23-24, мабуть, були настільки потужними в плані стресу і взагалі незрозумілості, і це вперше, що вони, навіть якщо ти захочеш їх забути, ти їх не забудеш. І я пам'ятаю просто кожну деталь тих днів. От я ніколи так ніякі дні не запам'ятовувала, навіть там народження дитини, прямо от, щоб покадровка була прямо настільки от зранку і до вечора, що я робила, що я відчувала. Що робили мої діти, що робив мій чоловік, що робили люди, оточуючи мене. Тобто це настільки зберіглося в пам'яті, що я думаю, що це буде просто до кінця життя. У котрій ви прокинулися 24-го? О 4:40 або 4:45, десь так ближче до 5-ї години ранку, від того, що підскочив чоловік і сказав, що я не розумію, чи то гром, чи що, але щось бумкнуло. Десь вдалечині. А поруч там спала дитина наша, одна з трьох, і я почала просто там дивитися в телефоні, а потім був вже другий прильот. Коли вже затрясся у нас будинок, тому що ми біля аеропорту живемо, і я вже побачила, що там був виступ президента Російської Федерації, що якась спецоперація, але все рівно почалися в чатах питання, що взагалі відбувається, тому що ми бачили просто там вибухи, там вибухи, там вибухи. Ми почали збирати дітей, хаотично їх будити, вони налякані, все гримить, ми нічого не розуміємо, але дуже оперативно зібралися. І все. І для мене було єдине бажання, просто щоб діти виїхали, і тоді я буду спокійна. Тому що коли діти, їх багато, і вони в стресі, і вони плачуть і кричать, а ти розумієш, що ти маєш триматися, ти не можеш їм показати, що тобі теж так страшно і важко. І от коли вони поїхали, я видихнула і зрозуміла, що треба щось робити, і їхати, і збирати людей. Чому не поїхала з дітьми? А ми вирішили, що треба розділитися. Чоловік, як чоловік, він відповідальна особа була за доставку дітей до бабусі, і він просто їх відвез і повернувся.
Тому що ми всі дорослі люди, і ми розуміємо, що ну, у нас не було питання, чи ми виїжджаємо взагалі, чи ми будемо залишатися. Наша була остаточна відповідь, що ми тут залишимося і будемо робити все, щоб, навіть незважаючи на ситуацію, що розвивалася, ми ж не знали, що буде далі. Але залишитися в Україні, залишитися в Дніпрі і робити все, що я вміла робити з 2014 року, да, об'єднати людей, збирати допомогу, бути волонтером і просто, ну, просто робити все можливе, що потрібно для людей. Одного разу в цій студії ви сказали, що фактично 2014 рік це була така як розминка, репетиція для вас, як для волонтера перед таким важким. Тож, наскільки ваш досвід допоміг і як швидко вдалося зібрати команду волонтерів? Я розумію, що всі було на емоціях і через те, що дуже так занадто хаотично все було, ну це логічно. В 2014 році не так активно, може, просто люди розуміли, що йде війна, вона була локальна, вони групками збиралися і десь локально допомагали. На 24 лютого 2022 року не потрібно було дуже довго чекати людей, вони просто йшли, треба було просто от, да, бути направляючим цих людей. А що ми зробили? Знайшли, нам виділили приміщення, і люди знали, куди йти. І ми якось вже по ходу розподіляли, що хто робить. Одразу зробилися відділи по різним напрямкам. Там же ще відкрилися запис в ТРО, і теж дівчата, і хлопці-волонтери все це робили. Тобто стресові ситуації, вони допомагають дуже швидко орієнтуватися. В тебе немає часу на роздуми, а все йде просто от як велике-велике таке колесо, яке закручується і робиться велика справа. Вже на наступний день у нас вже було 1000 людей, і з самого ранку і до вечора вони просто не розходилися, навіть просто чекали, що їм скажуть, щоб бути корисними. Тому це велика сила людей. Наскільки важко було саме знайти, зібрати команду координаторів по напрямках? Не важко. Важко було 2 місяці просто, знаєте, як зрозуміти модель нашої роботи. Ми розуміли, які вже є напрямки, і це просто було питання часу в'їхати в кожний напрямок і працювати злагоджено, без хаосу, і щоб кожен один одного сам контролював, та? Щоб не я була як одним там організмом, який знає все, тому що це неможливо. Буквально за 2 місяці ми це все розрулили в нормальний стан, і воно зараз пливе, як пливе, і дуже добре всі справляються з напрямками, вони комунікують один з одним дуже, дуже класно, і це вже така велика-велика родина, яка, я думаю, що після нашої перемоги вона нікуди не дінеться, а якось трансформується в якийсь інший напрямок, і будуть вони надалі працювати разом. Обов'язково. Ще згадуючи перший тиждень, перший час взагалі Великої війни, от локація, так, на ракетах. Як популярно так казати. Я от згадую коктейлі Молотова, пляшки, пінопласт, ці всі такі елементи. І от, я тільки зараз розумію, скільки ж пропало невикористаних коктейлів Молотова. Мені здається, вони робилися в кожному гаражі. Так, тут велика кількість була, і я просто... Мабуть, десь 3 дні взагалі от заїжджала туди на ракети в приміщення, і просто в мене не було часу вийти, да, на подвір'я і подивитися, тому що я була просто завалена з одного боку людьми, з іншого боку телефонами, дзвінками і якимись проблемами. Я 3 дні не бачила, що коїться там от на вулиці. І коли мені сказали: Юль, ну, мабуть, треба подивитися, тому що там вже щось таке наростає, що просто капець. Я вийшла, я побачила з одного боку будівлі, просто тонни пінопласту, люди просто стоять, його труть, пляшки з заводу прямо виливаються на землю, все, що в них є для того, щоб зробити коктейлі, а з іншого боку просто зростає гора одягу. І я зрозуміла, що потрібно щось координувати от там на вулиці, бо ми зараз просто або з одного боку підірвемося, або з іншого боку буде щось спалено.
І почали ми просто процес, ми знайшли координаторів саме для вулиці з мегафонами, які пішли з одного боку, з іншого, просто людей орієнтувати, що давайте посортуємо, давайте все тут будемо прибирати, тому що це будівля біля обладміністрації, там ніколи не було такої кількості людей і взагалі машин, там, де не можна було паркуватися, вони паркувалися. Ну, тобто, от ми до того дійшли, що треба наводити порядки. І ми зробили тоді, ну, я не знаю, більше 50 тисяч цих коктейлів, і він роз'їхалися. Хто вже забирав прямо на блокпости військові, десь ми просто прятали їх в схованку на всяк випадок, а може хтось там підійде до Дніпра, щоб було чим відбуватися. Але це була така, да, частина історії і люди, які захотіли саме це робити, тому що там були і дівчата з манікюрами, і там з зачісками, але в шубах, але вони стояли і терли просто цей пінопласт, вони були всі в цьому пінопласті, як снігова така баба. Це була краса. Була красиво, так. Це краса було красиво. Краса військового часу. І якщо я не... Ну, те, що треба пам'ятати, то там були, навіть з дітками приходили. Да, багато. Це і школи приводили дивовижно. Дітей з батьками подивитися, де вони можуть бути корисними. Але ми одразу попереджали, ну, по-перше, там була постійна давка. Там людей було настільки багато, а коли ми ще відкрили там пункт запису в ТРО, то взагалі одна черга була на запис, інша черга просто з волонтерів, які щось заносили, виносили, сортували, і ми вже просто не витримувала, будівля не витримувала нашого потіку просто людей. А зазвичай повітряні тривоги було і частішими, і треба було кудись взагалі людям, ну, ховатися. А чи всі люди ховались під час тривог тоді? Ну, чи... ні, звичайно, не всі, тому що ті, хто був всередині, вони забігали одразу в підвал. Там було ще заход з іншого боку, в будівлю можна було зайти, але, ну, там максимум, да, там 100 осіб можна було вмістити, а все інше, воно залишалося на вулицях і, в принципі, продовжували робити, що вони робили. Ну, власне, і потім ви знайшли інше приміщення, переїхали і систематизувалися. Потім переїхали, та, там приміщення дуже велике, склади, кабінети, тобто всім вистачає місця, але і волонтерів такої кількості вже немає. Ну, по-перше, що не потрібно, щоб стільки людей знаходилося одночасно в приміщенні. А по-друге, вони всі є в резерві в нашому телеграм-каналі, і там десь 200 осіб постійних волонтерів, які 24/7 там знаходяться. Пані Юлія, якщо говорити про зараз, які наразі є потреби для військових, і про інші напрямки також, не тільки військовим? Що стосується військових, в принципі, в нас достатньо продуктів харчування, гігієни, яку ми постійно видаємо. Ми навіть зараз не питаємо, не просимо щось приносити конкретно там по продуктам харчування, поки що вистачає. Що стосується амуніції, наразі Міністерство оборони все це видає, слава Богу, це вже так на нормальних рельсах, і воно їде. Що стосується евакуаційного транспорту, це не тільки швидкі, це позашляховики, які зможуть проїхати там, де швидка не проїде. Це автівки, взагалі просто пікапи, які постійно, просто як, ну, це витратний матеріал, який кожного дня потребують наші бійці. І це дрони. Це дрони, це БПЛА для аеророзвідки, для абсолютно для кожної військової частини важливо мати запас нормальних дронів. Це також витратний матеріал. Тобто це можна порівняти, ну, я не знаю, там жменя там 7,62, да, патронів і там три мавіка, вони от розхід однаковий, вони, ну, там за добу вони можуть по 4, по 5 мавіків просто втрачати в боях. І це, ну, ми маємо розуміти, що якщо не будуть нашим військовим допомагати саме дрони, да, ну, робот-машини, будемо так називати, тобто техніка, то дуже важко просто людьми вистоювати і відбиватися. І на це я б звернула дуже велику увагу людей, які зараз донатять, які хочуть допомогти. Давайте от зробимо так, щоб у нас все ж таки нашим військовим допомагали саме якісь такі прилади, БПЛА та дрони, воювати. І тоді це буде набагато легше нам вистояти і перемогти. Якщо говорити про вимушених переселенців, чи є у вас такий напрямок? Ми його закрили, ну, як таковий, прямо, щоб була окрема точка видачі, як вона була у нас навесні минулого року, тому що
Є дуже багато зараз і міжнародних фондів, які допомагають фінансово, які допомагають продуктами харчування. Ми, в принципі, для себе зробили якийсь такий дедлайн, да, і за 3 місяці забезпечили там 50 тисяч, да, якщо подивитися по відомостям, які заповнювали прямо там переселенці, отримували продукти харчування, гігієну, все, що їм було необхідно. То 50 тисяч людей, я вважаю, що для одного там штабу волонтерського це достатньо. І ми просто пріоритети розставляємо і дивимося, якщо є ті, хто вже займаються просто, да, виключно ВПО, то от хай вони і займаються ВПО, ми будемо переключатися на більш конкретні теми, там, де потрібні ми от на 99%. Тому на сьогоднішній день, якщо є поодинокі випадки, у нас дуже багато є волонтерів-переселенців, які працюють у нас в штабі. Ми, звичайно, теж допомагаємо. Ну, тобто ми робимо все по запитах. У нас залишилась напрямок – це допомога тваринам. І до нас приходять переселенці зі своїми тваринками, і ми їм надаємо допомогу. Корм, там клітки – це займається наш зооцентр, видає, ну, досі. А так, от, щоб допомагати повністю і продуктами, і гігієною, зараз вже немає. Пані Юлія, для Дніпра ще є один день дуже важкий, окрім 24 лютого, це 14 січня. Чи можемо згадати трохи, якщо коротко, цей день і про допомогу дніпрянам, родинам дніпрян, не тільки дніпрян, там були і переселенці, які постраждали внаслідок ракетного удару Росії? Та, це, в принципі, ще одна дата, яка не забудеться, тому що, ну, це вже, да, майже рік, коли волонтери от в цьому всьому стресі працюють і намагаються вижити і допомогти. І для нас це був дуже такий потужний удар, тому що, по-перше, це був, да, святковий день, коли всі родини роз'їхалися і хотіли побути нарешті вдома з рідними, так і в 118-му домі багато хто приїхав до своїх рідних. І в нас там проживали, і проживають зараз волонтери з нашого штабу. І ми від них вперше дізналися, що взагалі щось кудись прилетіло, тому що там перше там повідомлення від нашого волонтера, в мене вилітали вікна. А ми ж думали, що ПВО спрацювало, тобто ми навіть не розуміли, що було попадання кудись. І почали, там і зв'язок же ж пропав, і поки ми зрозуміли, що, знаєте, такі дурні питання, в смислі повипадали, там, куди повипадало, чому повипадало, що взагалі трапилося. А потім вже там через годину всі почали з'їжджатися, я була за містом, ми теж зібралися нарешті там великою родиною, але там була я там 2-3 години на телефоні, намагалася координувати, зрозуміла, що я вже не можу, я починаю нервувати. Ми зібралися з чоловіком, залишили дітей і просто поїхали у місто. І ми всю ніч там провели, подивилися взагалі на ситуацію, що там відбувається, тому що ми розуміли, це велика кількість людей охочуть допомогти. Поки ми розбиралися по напрямках, хто де, чим буде займатися, що потрібно ДСНС, що потрібно просто людям, що потрібно нашим волонтерам. І наступного дня ми просто вивезли, це, знову ж таки, завдячуючи нашим донорам, ми маємо зараз 3 мобільні офіси. Вони просто стояли, поки ми розуміли, куди їх, ну, знайти їм якісь таке нормальне примінення, будемо так казати, і от один з вагончиків поїхав туди, як штаб нашого центру волонтерського, і 5 днів там простояв, і чергували наші психологині, чергували наші люди, записували людей, які зверталися до допомоги, але ми можемо сказати, що ці 5 днів, вони мало що показало, що людям потрібно, тобто десь через місяць після шоку люди вже почали приходити з нормальними потребами, з нормальними заявками, тобто вони вже могли чітко зрозуміти, а що ж їм все ж таки потрібно. Але на той момент ми робили все, що від нас залежить, зробили навіть чат резерв по житлу, хто хотів їм щось надати безкоштовно, там було 1500 заявок просто від людей, які хотіли їх заселити. В нас окремий рахунок ми одразу на наступного дня відкрили для постраждалих, тому що багато людей хотіли скинути саме гроші для постраждалих, і це цільовий тільки кошти, ми тільки на них їх витрачаємо.
На сьогоднішній день в нас 228 осіб з цього будинку звернулися по допомогу і отримали від штабу, починаючи від продуктів харчування і засобів гігієни, і закінчуючи великою кількістю побутової техніки, яка в них була, і що їм зараз потрібно, що вони можуть, в принципі, поставити там, де вони зараз знаходяться. І ми чекаємо, коли вже будуть документи на руках, ми хочемо допомогти одній або дві родині просто купити житло. Все. Дякую вам. Дякуємо за ефір, за вашу роботу. Підтримка і ваша справа – це надважливо. Це от той самий потужний надійний тил, який потрібен країні, яка захищається, яка в стані війни. Дякую. Дякую. Нагадую, що сьогодні спілкувалася з Юлією Дмитровою, директоркою фонду ТАПС Україна та головою координаційного штабу волонтерів Дніпра, про те, як волонтерський рух у Дніпрі розвивався протягом цього року. Це була Анна Горбанчук, телеканал «Відкритий». Дякую, що нас дивилися. А зараз ми перемикаємось на національний марафон «Єдині новини».